Знаете, номер 23,5% фінансового навантаження на власників дитячих закладів, оздоровлення та відпочинку різних типів і форм власності, що дало можливість власникам цих дитячих закладів спрямувати кошти на підвищення матеріально-технічної бази закладів. Збільшено також на 80% наповнюваність дитячих, до 80% наповнюваність дитячих закладів, які в свою чергу, керуючись здоровою конкуренцією, суттєво почали підвищувати якість послуги з оздоровлення та відпочинку дітей.